Доброго дня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні понеділок, 19 грудня. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. За минулу добу російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції на всіх напрямках. Найгарячіше було на Світлодарській дузі в районі Дебальцевого. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Минулої доби бойовики продовжили обстріли наших позицій переважно на Маріупольському та Донецькому напрямках. На Маріупольському зі 122-мм артилерії було обстріляно Широкине. З мінометів різних калібрів – Талаківка, Водяне, Гнутове та Широкине. Стрілецької зброї – Павлопіль. По Мар'їнці вогонь вів снайпер, по Широкиному – танк. На Луганському напрямку в районі Троїцького окупанти обстріляли наші позиції з мінометів. На Олександрівка потрапила під вогонь гранатометів та великокаліберних кулеметів. Сизе, Жовте та Станицю Луганську обстріляли стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі 122-мм артилерії та 120-мм мінометів окупанти обстрілювали Луганське та Авдіївку. В районі Світлодарської дуги близько 6-ї ранку російсько-окупаційні війська розпочали артилерійську підготовку із застосуванням мінометів і ствольної артилерії. Українською стороною спільного центру контролю та координації припинення вогню негайно було зроблено запит на введення режиму тиші. Втім, противник значними силами спробував здійснити обхідний маневр опорних пунктів Збройних сил України в районі населеного пункту Луганське з метою вибити передові підрозділи Збройних сил України із займаних позицій і змінити лінію зіткнення сторін. Українські бійці прийняли бій і в ході нього перехопили ініціативу, відкинули противника та здійснили контратаку у фланг противника. Ворог був вимушений відійти, кинувши при цьому військове майно і спорядження російського виробництва. За даними розвідки, втрати противника склали щонайменше 25 чоловік вбитими та 30 поранених. Протягом вчорашнього дня окупанти неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях на Світлодарській дузі та прилеглих населених пунктах із 122-мм артилерії та 120-мм мінометів. Внаслідок обстрілів пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури та лінії електропередач. Місто Світлодарськ та навколишні села залишились без світла. Пізно ввечері три артилерійські снаряди розірвалися поблизу школи в Луганському. Загалом минулої доби відбулося 24 обстріли. І до інших тем. Сьогодні День Святого Миколая. За традицією цієї ночі дітки отримують подарунки під подушками. Помічники Святого Миколая привітали зі святом маленьких пацієнтів в офтальмологічній лікарні сьогодні зранку. Чарівні герої провели з дітлахами конкурси та передали подаруночки. Команда дитячого оздоровчого табору «Дельфін» навіть взимку дарує радість дітям. Так, вранці, в День Святого Миколая, казкові герої завітали до дитячого відділення обласної офтальмологічної лікарні і подарували святковий настрій всім пацієнтам. Кожен рік у нас проходять такі утренники на праздник Святого Миколая. Дітям даряться подарки і маленький кусочок чуда, щастя, приходить в наше відділення. Тобто, коли ми бачимо детский смех, детские улыбки – это то, что нас держит на плаву, это то, что придает нам уверенности в жизни. То есть дети – это наш маяк, наше будущее, поэтому, конечно, очень приятно в такие дни сделать им приятное. Для вихователів табору «Дельфін» стало вже доброю традицією дарувати свято саме в цій лікарні. Такі акції проводяться вже понад 10 років. Почему мы решили, хотя мы работаем в основном летом, почему мы решили именно зимой поздравлять детей? Ну, во-первых, потому что мы любим детей. А во-вторых, потому что дети, находящиеся в больнице, конечно же, требуют большего внимания. И редко, когда к ним приходит Дед Мороз, и поэтому наша встреча с ними в этот праздник дает им очень большой позитивный настрой на все новогодние праздники и, конечно, на выздоровление. Веселі конкурси, новорічні пісні, танці та позитивний настрій панували в відділенні. Дітлахи отримали подарунки та сфотографувались із гостями. Ми вітаємо усіх з Днем Святого Миколая, бажаємо вам всього самого найкращого і хай подарунки будуть у кожному домі. Шановні миколаївці, вітаємо вас з наступаючим новим роком. Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя і найкращого кохання. Нехай буде мирне небо над вашою головою. З Новим роком! З новим щастям! Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І від новин святкових до новин політичних. В рамках децентралізації в Миколаївській області вже створено 21 об'єднана територіальна громада. Баштанська та Галицинівська поки єдині, хто створені згідно перспективного плану. І вчора востаннє відбулись перші вибори. За процесом спостерігали наші журналісти Наталя Забазнова та Андрій Заворотній.
В єдину громаду під назвою Галицинівська об'єднана територіальна громада об'єдналися Лимани, Луперове, Прибузьке, Степова долина, Українівка та Галицинове. Обирають голову та депутатів в центрі громади. Люди покладають чималі сподівання на вибори та децентралізацію. Ожидаю лучшего финансирования по тем статьям, которые запрограммированы на развитие, допустим, нашей громады. Это раз. Плюс еще власть, по моему мнению, будет ближе находиться к народу, чем до этого было. Чтобы помогали этим селянам, чтобы помогали детским садам, школам и пенсионерам помогали. Должно быть лучше, я так думаю. Вот, к примеру, есть Куцуруб, громадская Куцурубка Чаковского района, она довольно неплохо выглядит и идет вперед. Да, будут какие-то препятствия, будет то, что не на все люди будут готовы, но с этим надо бороться, гладкого ничего не бывает в этой жизни. Всього кандидатів на посаду голови громади було 4, а на депутатів – 25, з яких мають обрати лише 8 по одному на округ. Виборча комісія та жителі села впевнені, що виборчий процес триває чесно. Я уже з 2000 року головою, у нас ніколи не було, щоб такого нечесного не було. Все у нас чесно. Вірю завжди в чесні вибори. Як воно там буде, я не знаю. Ну, у нас в селі Галицинове, які б вони вибори не були, я думаю, завжди було чесно. Іменно на нашій дільниці ми віримо. У нас ніколи ніяких не порушень було, не було ні замічань ніяких, у нас завжди все добре. Рівно о 8 двері виборчої дільниці зачиняються. Комісія рахує голоси, спостерігачі пильно слідкують. І вже за кілька годин відомі результати. Головою нової територіальної громади став Іван Назар, який очолював село Галицинове. А до депутатського складу увійшли Ірина Кукіна, Олександр Бучко, Григорій Голуб, Людмила Кобилюх, Геннадій Гнатенко, Віталій Баргановський, Світлана Журавльова, Ріма Діжевська. Обрання цих людей – великий кредит довіри від громади, адже на них покладають неабиякі сподівання. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І знову до свята Миколая. В Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії показали виставу «Великий мишачий секрет». Пісні, магічні перетворення та справжні кохання – все це побачили юні глядачі у новій постановці, що дала старт зимовому святковому марафону. Виставу приурочили до Дня Святого Миколая. Влада організувала перегляд вистави для понад 800 дітей з незахищених верств населення. Це в основному діти-сироти, це діти, позбавлені батьківського піклування, це діти з інтернатів та шкіл, з районів та міст Миколаївської області. На сцені дітлахи різного віку побачили дещо інноваційне трактування відомої п'єси англійського письменника. Здесь несколько историй проскальзывает. Во-первых, проглядывается, конечно, история Ромео и Джульетты. Две семьи, две мышиные семьи, которые не воспринимают одна другую, потому что они другого цвета. Ну, знакомая история, да? И это вот, по-твоему, кошмар. Кошмар? Какой кошмар? Через велику кількість маленьких глядачів презентацію вистави довелось розбити на два дійства. Також адміністрація театру обіцяє і далі радувати дітей різноманітними театральними постановами під час новорічних свят. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаєві влаштували свято «Миколаївський забіг». Усі охочі могли долучитися до марафону. Усього зареєструвалося понад 300 бігунів, найменшій учасниці – лише 1,5 роки, найстаршому – за 60. Мы бежали 500 метров, сначала бежали прямо, потом поворачивали и возвращались. Как ты пробежал? Ну, первыми. 9-річний Кирило – учасник цьогорічного свято-миколаївського забігу. Хлопець професійно займається футболом, тому має гарну фізичну підготовку. На дистанції у пів кілометра за Кирила вболівала мама. Я считаю, что вообще спортивные мероприятия очень важны не только для детей, но и для нас, для взрослых. Очень печально, что для нас, для взрослых не создают такие мероприятия. Да? Были бы такие семейные, чтобы родители и дети. Організатори свято-миколаївського забігу – Федерація любителів спорту. Кажуть, такій кількості зареєстрованих учасників радіють. Попри морозний день на Соборній площі – велелюдно. Ми запрошуємо усіх миколаївців приєднатися до здорового способу життя і приєднатися до нас, до здорової нації. А ми намагаємося цьому сприяти.
Марафонців розділили на 4 групи. Малюки бігли 100 метрів, старші діти – 500. Ще на двох дистанціях – 5 та 10 кілометрів – змагалися дорослі спортсмени. Сьогодні ми участвували в забігі від 3 до 7 років. Трошки пробіжалися, виграли медальку. Да? Виграли медальку. Який у нас був номер? А ну скажи. 133-й. Серед бігунів і військовослужбовці. Для них організатори виділили окрему номінацію. Це сприяє розвитку спортивного духу, згуртованості військовослужбовців, розвитку виносливості. Дякую, що нас запросили. Постараємося, як той казав, не замарати честь мундіра. Після фінішу на усіх бігунів чекали солодкі подарунки – пряники та гаряче какао. Переможцям же вручили пам'ятні кубки та медалі. Що ж, на такій святковій та спортивній ноті ми завершимо цей випуск. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випустили з них новин Миколаївщини. Дивіться вже о 19:00 на нашому телеканалі. Тоді і побачимось.